за душу взял. Давай, читай. Слова запиши. Ноготь только болит. Надо насадку на ноготь. Блин, как же выйти отсюда? Говорят на операторском. Так, а ми російською робимо прелюдію завжди. Тоді секс кращий. Да. Ну, коли два кліпи зустрілись, знаєш анекдот? Зроби мені баночку побільше там, щоб була в кадрі. Всім привіт. А що, вже почати? Ну, і тобі привіт. Дякую. Ну, привіт. Це «Зброєві посиденьки». «Зброєві посиденьки» номер 364. 17. Я вже запутався. Мені 17 минало, оце все. А, це було давно. Не без того. Угу. Сьогодні у нас такий випуск, такий трошки незвичного формату, тому що так. Сьогодні ми будемо довго розказувати, плакати, сміятись і робити інші речі про турнір. Бачите, залізний бабак у нас пройшов. У мене взагалі є відчуття, що ця програма буде рекордна за часом. Ну, тобто, я думаю, що сьогодні годину ми проб'ємо цю планочку. Не зарікайся поки що. Ну, подивимось. У нас просто зовсім різний настрій. У нього погано. У мене сьогодні меланхолійно такий нудний, а Антон сьогодні просто кипить енергією. Цікаво, що з цього вийде. Ну, побачимо зараз. Ну, щось вийде. Добро. Отже, перш ніж ми перейдемо до залізного бабака, ми спочатку по коментарях. Так. Да. І ми ж повинні обрати кращий. І тепер це не просто кращий коментар, а коментар, який отримає автор, якого отримає ніж. Тому... Отакий гарненький скіф. Класний. Скіф. Я забув, як називається ця модель. Ти його круто відкрив. Ти тренувався? Ні, я просто люблю ножі. А, любиш ножі. Да. А я не дуже люблю ножі, до речі. Дарма. Так от. Волюнтаристичним методом. Яким? Ми цей волюнтаристським, волюнтаристичним, коротше, не важно. Добре. Я сказав, і так воно буде. Ну, це круто. Да, в такому плані. Це так егоцентрично. Ми визначили цей коментар. Я визначив цей коментар. YouTube визначив. Можна я в цій серії я визначу цей коментар? Будь ласка. Коментар звучить так. Отакої. Був я маленький і дивився діда Панаса. Так я й не подорослішав. Під 50? Дивлюсь, діда Тараса. Я навіть вишиванку впізнав. Щиро вдячний. Регоче. Написав нам Nix Pistols FL. І ми його вітаємо, тому що цей ножик дістається йому. Дійсно, нашим глядачам коментар. Також сподобався цей коментар. Я коли прочитав, я особисто зареготав. Не знаю, я теж, а потім трішки всплакнув, коли зрозумів, що вже багато років пройшло. Ну, а тепер давайте до серйозніших коментарів, тому що вони у нас також є. У тебе є? Шпаргалочка. У мене нічого немає, бачиш? А як це так у тебе вийшло? А я здав в ремонт свою шпаргалочку. Так буває. Добре. Тоді буду цитувати я. Давай. Зазор між стволом і ложем менше, чим желання государства розрішити короткоствол. Прицел фіксується ошметками гітари. Длина приклада регулюється підкладуванням мішка між прикладом і плечом. Що далі? Антон із старого автоаккумулятора буде добувати свинець для пуль? А гільзи і порох будуть добивати в поєдинці з другими стрілками прямо на стрільбище ложечки проти ножа? Ложечки немає, до речі, сьогодні. Мова йде, як ви вже здогадались, про комплекс, з яким Антон стріляв на турнірі. І про це ми ще поговоримо далі, коли закінчимо з коментарями, я так думаю. Що там? Добре. Там був ще крутий від стоматолога. Мені дуже сподобався цей коментар. Я стрілок-початківець і головний лікар стоматологічної клініки Кушніра, що знаходиться місто Київ. Вулиця Деміївська. Так. Хочу зробити дивну акцію, щоб знайти однодумців та друзів у зброєвій темі. Кожному, хто має вогнепальну зброю, знижка на постійній основі на будь-який тип лікування 5%. Ну, там ви зможете далі прочитати. Мій особистий телефон, але найголовніше в кінці. Крик душі. Друзі, де ви? Мені нема з ким їздити на стрільбище. Коротше, друзі, врятуйте доктора і можете ще полікувати зуби зі знижкою. Ну, взагалі, це круто. Пишіть ще там якісь скидончики в коментарі. Я прошу не зловживати цією історією. Та зробимо це платне, буде круто. А, це інша справа. От бачиш, гроші заробимо. Доброго дня. Все класно, все ок. От тільки що робити тим, хто ложку бере в ліву руку? Де наш бюджет або хоча б помітка на сайті про можливість замовити саме бажану гвинтівку у виконанні для лівші? Це проблема, дійсно. На жаль, у нас дійсно не так багато пропозицій для людей, у яких ведуча рука ліва. І єдиний вихід із цієї ситуації – це якщо ви знаєте, що у того виробника, якого ви обрали, є такі моделі на лівий бік, ви оформлюєте попереднє замовлення через наш магазин, через магазин мережі «Ібіс».
і через якийсь час гвинтівка, обрана вами, приїжджає до вас. Тобто вам доведеться трішки почекати, вам доведеться чекати, на жаль. Але ну, не зробиш нічого іншого, на жаль. Поки що це єдиний варіант замовлення. Але він існує. Більше того, у нас є спільний знайомий, який стріляє з Ремінгтон 700 на ліву руку. І... Ну, є спільний знайомий не один, який стріляє на ліву руку, і ну, це можна вирішити. Я, до речі, ще хочу зауважити, що якщо мова йде про стрільбу саме з сошок, лежачи, то мені особисто абсолютно однаково зручно стріляти як з правим затвором, так і зліва. Так, до речі, спробуйте, там є деякі такі бенефіти, які можна отримати, маючи порт зліва. І ну, я б хотів інколи мати таку можливість закидати патрон з цієї сторони. Тому так, це цікава така штука, спробуйте. Це стосується тих варіантів, коли гвинтівка з передньою опорою, коли вам не треба тримати її рукою зацівку. Можна відкрити рубрику «Балшитна закушка». Собирати туди самі яркі ляпи і пускати послітіти. Балшитна закушка можна, це круто. Можна, так. Да. Назва вийшла непогана. Можна запам'ятати. Так, у нас не записано, але я точно знаю, що тут був серйозний коментар. Там багато серйозних коментарів. Ну, тут такий, що мам відреагувати. Визникає один філософський вопрос. В чому сложність відкрити федерацію високоточної стрільби і продвигати як спорт? На моє мнение, так у вас вийде увеличить число спортсменів і заінтересованих людей. Друзі, проблеми нема жодної. Проблема лише в тому, що ми особисто знаємо цих федерацій вже, мабуть, з десяток. Ну точно більше, ніж півдесяток. Зараз існує там точно три, дві з них там щось роблять, мені здається. Да, одна з них робить багато вже. І так, федерації є, але мені здається, що наявність федерації і саме щось реально, що робиться, це ну, речі, які ну, не дуже пов'язані між собою. Я знаю багато людей, там якісь спільнот, які роблять те, що треба, без будь-якої там федерації. Тому ну, одне не дорівнює іншому. Тому ось така історія. Вони всі є, але, на жаль, маємо, або на щастя, маємо поки що те, що маємо. Так, безумовно. Так, завжди. Ну і фінішуємо, мабуть, з коментарями, таким чудовим оптимістичним коментарем. Якщо Ремінгтон победить, то все, відміняю свадьбу і беру собі комплекс. Брате, вибач, але вона буде. Та свадьба і, ну, я... Не зміг. Я старався, щоб врятувати тебе хотів, але ні. А от тепер можна, мабуть, може переходити разом якраз і до наших результатів на турнірі. Так, ми з'їздили на турнір «Залізний бабак», виступили трішки схоже, але не дуже схоже. Тобто, до речі, твій номерок. Мій номерок, слухай, де ж в штанях? Загубили. Ну. Він просто перед початком турніру він витягнув один номерок, потім подивився на нього, віддав його мені і взяв інший. І я думаю, що наші результати якось із цим пов'язані. Ой, так, ну давайте тепер все пояснювати там шматочком пластику. Це він винен, знаєте? Ну ні. Коротше, я зайняв четверте місце з кінця у класі Open, а Тарас зайняв четверте місце спочатку у класі Open. Кляте четверте місце. Кляте, воно його переслідує на кожних змаганнях. Він займає четверте місце і бідкається з цього приводу. Раз третій, мабуть, підряд. Це жахливо, давай я. Ну, реально, знаєш, якби було п'яте-шосте місце, було б не так, да, не так досадно. А так от якось... 35-те як тобі? 36-те там чи яке в мене? І тим не менше, у тебе настрій значно кращий, ніж у мене. От бачиш. Бачу. Немає щастя в тих місцях. Нема. Ну, коротше, давайте до серйозної перейдемо вже там розмови. Яка була стрільба моя на турнірі і чому я, ну, я вважаю, чому я зайняв таке місце? Перше, хочу зразу сказати, що, ну, було б легко сказати, що, ну, дешева гвинтівка, нічого не працює, ну, тому я зайняв таке погане місце. І взагалі це фейл. Але ж ні. Давайте будемо відверті. По-перше, я не думаю, що це такий прямо фейл, тому що, ну так, я там не заліз там всередину таблиці, як хотів, може. Але все ж таки я не останній у класі, що вже досягнення. Да, скажи, безумовно. З найдешевшим комплексом там точно, це факт. Я не останній, навіть нижче мене в таблиці є Blazer R8. Так буває. Yeah. А трошки вище мене. Трішечки там, може, там 3-4 місця є гвинтівки, які коштують у 5-6 разів дорожче, ніж ця. І там стрільці дуже досвідчені були. Тому це змагання все буває. Але
Що я можу сказати? Мої помилки, вони точно були. З тих промахів, які я бачив, деякі були по вітру, тобто мої точно. І не можна все списувати там на гвинтівку. Я би міг стріляти трішки краще і може опинитися там повище в таблиці. Насправді, друзі, головна помилка у нас з Антоном була одна. Це недостатня кількість тренувань і підготовки до турніру. Тому так, що безумовно. Я не знаю, як Антон, а я це відчув дуже добре. Якщо ти готуєшся справді до змагань, якщо ти маєш добрий настріл, якщо ти впевнено себе почуваєш з гвинтівкою, ти з першого пострілу почуваєш, знову згадуєш, як все це робиться, і на турнірі почуваєшся впевнено. Ну, по-перше, мені здається, що нам не вистачило практики саме з вітром. Тому що ми давно не стріляли на великі відстані. З вітром, можливо, і не працювали але з вітром. Ти з цією гвинтівкою, в принципі, як на мене, дуже мало постріляв перед турніром. Тому що наш американський гість, до речі, коли він приїжджав і також стріляв із чужої гвинтівки, він витратив більше 60 патронів на тренуванні. Для того, щоб зрозуміти, як вона стріляє, постріляти з різних положень, постріляти там по різних дистанціях, в різних режимах, ну не знаю, як якось він там для себе це продумав, цю історію. І через кілька годин він вийшов з тренування вже з чіткою впевненістю, що з гвинтівкою він більш-менш ознайомився. Ну, тобто, а ти стріляв двічі менше, по-моєму. Ну це все там відмазки, як не крути. Тому що ну, ми робимо якісь помилки. І маючи, ну, ми маємо вже деякий досвід, правда ж? Безумовно. І тому, може, просто це психологічний, в першу чергу, там, психологічне тренування. Ми не готові, може, були там. Тарас на початку змагань ну, був не дуже впевнений, мені здається, мені, у собі. Мені дуже не подобається те, що я в кожну мішень, на кожній дистанції заходив з другого або навіть з третього пострілу, із п'яти дозволених пострілів в одну ціль. У мене з першого пострілу вийшло зайти тільки на саму дальню мішень у самому кінці турніру. І вже під кінець турніру він так зібрався, і йому не вистачило до призового місця, ну там, ну якихось там парочку балів ну, взагалі. Так, одного пострілу. І, ну, коротше, як завжди. З Тарасом все зрозуміло. Він мав реальні шанси на призове місце, але ну трішки не пощастило. І може трішки не вистачило там підготовки, так? В моєму ж питанні тут не все так просто. По-перше, мої помилки тут зрозуміло, вони були. Але в мене є деякі роздуми з приводу там, цієї гвинтівки і технічних проблем, які, можливо, мені не дозволили там, отримати те, що я хотів. Приціл – все нормально. До прицілу в мене немає ніяких питань. Навіть нам трішки не вистачало поправок на максимальну дистанцію, на 1090. Але по сітці я працював і абсолютно... Ну, я мав одне влучання. Закотив гол престижу. Влучання на 1090 метрів. Так. І мав шанси закотити ще парочку туди, але трішки не пощастило. Тобто з прицілом у мене питань ніяких немає, поправки працюють, все працює, паралакс працює. Шматочок гітари працює. Ну, коротше, тут все добре. Основна проблема, яку я бачу наразі, це саме те, про що ми вже говорили, якщо пам'ятаєте, той долар, навіть долар, який пролазить майже ну, усюди в світі, тут він не проліз. Це він зараз про те, що гвинтівки не вивішений ствол. Ми тут намагалися вам показати наглядно з доларом, що от воно тут не пролазить. Ствол торкається ложі, і зараз, якщо Тарас розкрутить, поки я розмовляю, що я помітив на турнірі? В мене постійно була проблема, скажімо так, з нулем, тобто з вертикаллю. На кожній дистанції мені потрібно було пристрілюватись, тобто бачити свої влучання, і я розумів, що в мене вертикаль трішки плаває, і мені приходилось це коригувати. І після трьох або чотирьох дистанцій, не пам'ятаю, я взявся саме ось тут, і воно все таке було тепленьке разом зі стволом. І якщо подивитись, я не знаю, в яку камеру показати, мабуть, всю, ось тут видно, чітко видно касання ствола і ложі. Ну так, ті моменти, де ствол, і власне, воно, при кожному пострілі вдарявся сюди в ложі. При кожному пострілі він сюди вдарявся, а коли він добре нагрівся, в мене є відчуття, що він був взагалі у постійному контакті з ложею, і тому в мене були постійні така плаваюча трішки вертикаль в мене була. Тобто, коли я бачив свої промахи, реально бачив, я міг скоригуватися, і на деяких дистанціях це мені дозволяло потім декілька разів влучати. І там я набирав свої там бали.
Там, де я не бачив влучань, в мене взагалі не було шансів щось зробити, тому що я просто ну, не бачив, куди мені коригувати. В молоко летіло. В молоко летіло і все. Тобто це, як на мене, зараз головна проблема. Ніяких інших проблем з цією ложею я ну, наразі не бачу. Ну, насправді, друзі, з мого досвіду, це от та сама історія, про яку я вже безліч разів казав, розповідаючи про бюджетні гвинтівки. Що отака пластикова ложа із отакими от виїмками всередині, вона дуже гнучка, на жаль. І зробити вільно вивішений ствол, який би стабільно працював у такій ложі, майже неможливо. Ну, тому да. що просте рішення, так, взяти тут якусь там наждачку, не знаю, да, рашпіль, там, зробити там, кілька і міліметрів все. Зазору, так. І воно, можливо, було працювало. Так усі думають новачки. Але закінчується це тим, що при нагріві цієї ложі або при якихось ще кліматичних перемінах вона згинається, тому що вона ну, реально гнучка. І ствол знову лягає на цівку. І знову зміщує нуль. І тому, на жаль, єдиний варіант вирішення цієї проблеми – це заміна подібної ложі на, бажано на шасі. Або на іншу ложу, більш якісну. Це так. Моя така особиста думка. Коротше, я не вважаю цей виступ повним фейлом. Тому що, ну, як я вже казав, я не останній. Я ну, програму мінімум він виконав. Програма мінімум виконана. І реально, я впевнений в цьому, реально були шанси навіть отримати більше балів, якщо б я був більш уважний там до вітру в якихось моментах. І трішки би більше фарту, і я би міг закотити там на предільну ту дистанцію ще там декілька. Ще один гул. Так. Тут, можливо, буде цікаво трошки статистики про цей турнір, який пройшов. В турнірі брала участь кількість 67 стрільців. Кількість дуже чималенька, за стандартами цього турніру. Зібралося багато. І там був поділ на класи Open і клас Tactical. У класі Tactical уся зброя у калібрі 308 Winchester, 27 гвинтівок. І була одна гвинтівка у 223-му Ремінгтоні. Яка, до речі, дуже непогано настріляла. І шана цій людині. Можемо подивитися. Там хороший дуже результат. Ну, цей 223 перестріляв, наприклад, мене з 6,5 Крідмуром угу. і ще багато інших гвинтівок. От, а в класі Open там було по калібрах цікаво. Найбільша кількість – це 6,5 мм Крідмор. Тобто не дарма цей калібр вважається найпопулярнішим, їх 15 стволів було у такому калібрі. Також у калібрі 6,5 мм було ще 5 стволів в інших калібрах. 4 було у калібрі 260 Ремінгтон, це також 6,5. І один у калібрі 6,5 на 47 Лапуа. Ну, якщо б я виступав зі своєю гвинтівкою, то там було б їх два. 6,5 на 47. Так. Також у Опені було 8 гвинтівок у калібрі 338 Лапуа Магнум. Тобто таких от уже гармат, як у так. мене в даному випадку. І всі вони виступили з різним ступенем успішності. Але найцікавіше це були гвинтівки у кастом-калібрах. Так, там були такі ну, реальні гармати вже. Було там. Три гармати від нашого кастом-ательє Delta Technics у калібрі 30-338, коли у 338-му кулю ставиться, гільзу ставиться куля 30-го калібру. І на неймовірній якійсь швидкості вистрілюється від мішені. І було дві гвинтівки від кастом-ательє DI Arms у калібрі 7 мм Sheehan. Або ж 284-й Вінчестер, так, так, модифікований. І ось ця зброя показала досить цікаві результати. Ну, взагалі, про що зараз я хотів би сказати, поговорити. Що цей турнір, ну, чому ми взагалі вирішили, що там ця програма, вона буде, ну, реально про цей турнір, з різних таких аспектів. Тому що цей турнір, він, мені здається, десь знаковий такий так. виявився, тому що, по-перше, дуже багато людей. Реально, дуже багато стрільців, дуже багато людей, яких я раніше не бачив. Новачків було чимало. Новачків було чимало, так. І тут дуже така є тема, про яку можна поговорити, це вже розвиток української високоточки, українського снайпінгу, спортивного. Тому що, наприклад, як казав Тарас, клас Open, там була реальна боротьба, і в турнірній таблиці вона теж відображена. Між українськими кастом-ательє, між українськими виробниками. І ще в класі Open є цікава така позиція переможець. І там теж це не тільки переможець, це ще український виробник деякого обладнання. Ми поговоримо про це ще.
Тому турнір цікавий, і ми б хотіли обговорити всі ці аспекти. І почнемо, я так думаю, з протистояння кастом-ательє, може? Давай. Було дуже цікаво спостерігати за роботою команди Delta Technics, як так. Завжди, тому що це нагадувало просто таку хореографію. В нас є відео, ну, не саме їх роботи, є відео зняте з... з труби і камери Тараса. Яка спостерігала за мішенню. Так, і там дуже добре видно і чутно, як вони працюють і як вони взагалі влучають. Володя, винос там! 0,5 вправо! 0,5 вправо! Вистріл! Такое впечатление, что там мина приземлилась из миномета. Только что. Прилетел, да. Дима, готов? 0,5 право. Выстрел. Слушай, кондиция ровная. Че, ну как бы никак не вяжется? І на це було дуже круто дивитись. Це балет, реально. Ну, на початку взагалі було враження, що всім іншим можна роз'їжджати. Що шансів, тому що немає. Так, да, коли люди із такої дуже грізного вигляду гармати впевнено розстрілюють 5 разів підряд мішеня на ближніх відстанях, то стає зрозуміло, що тут, ну, буде складно. Але потім виявилося, що не все так просто. Все-таки стрільці втомлюються, калібр потужний. Не все залежить від балістики у даному випадку. Але ж як вони працюють? Працюють разом. Дуже красиво. Команда працює. Ну, у них навіть, якщо подивитися, в них є форма командна. І вона відрізняється за кольором. Тобто, якщо ти стрілець там в команді, то в тебе один колір. Якщо ти тренер, вітровий тренер або просто там не стрілець в команді, в тебе форма іншого кольору. Кожен знає, що він робить. Кожен знає, які в нього обов'язки. Кожен знає, за що він відповідає. Там вітровий тренер – це Євгеній Щербаков, там головний тренер, який просто... Ну, це досить забув важко. Забув про вітер більше, ніж ми про це знали. Так, це правда. Це досить важко взагалі, якщо подумати. Така командна робота. Тобто можна подумати, ну що там, стрілець просто лежить, да, йому там віддає тренер команду і все. І потрібно просто зробити постріл. Так, але уявіть собі, яка відповідальність вона на тренері, по-перше, тому що він робить, ну, цей єдиний якийсь висновок і все. І залежить влучання від нього, так? Відповідальність на ньому. Але ж стрілець повинен зробити все саме так, як сказав тренер, саме в той час. І от ця їх зіграність... І якісно виконати постріл. Що теж, ну, в такому калібрі це завдання. Просто. І тому, коли ти спостерігаєш за цим, просто дивишся на це, то ти розумієш, що ти, будучи там одиницею просто, ну, дуже важко протистояти такій команді, навіть психологічно, коли ти розумієш, перш що... Перш за все психологічно. Перш за все психологічно, коли ти розумієш, що там 6 там, чоловік, вони працюють усі разом на один результат. І ну, це... і результат, до речі, у них гарний. У них результат... одна гвинтівка із трьох. Так. Із трьох одна гвинтівка на другому місці, одна на п'ятому і одна на восьмому. Тобто вони всі три учасники в десятці. Їм трішки просто не пощастило. Вони мали всі шанси, мені здається, зайняти увесь подіум. Ну, тобто, реально, ну, вони, мали шанс. Вони над цим працювали. Вони так, над цим будуть працювати і надалі. І я думаю, що... Давай тепер про конкурентів. Про ательє DI Arms. Я спостерігав за їх стрільбою. Там було два учасники. Власне, Ігор Дубінський і Володимир Зденкович. І Володимир Зденкович зайняв третє місце із гвинтівкою 7 мм Шіхан під назвою Дора. Так називається. Якщо знаєте, Дора – це ж та знаменита гармата, так. Правильно? Далекобійна. І коли ви дивитесь на фотографії цієї гвинтівки, я думаю, ви розумієте чому. Тому там що ствол там... реально як у гармати. В ресівер 700-го Ремінтона. Кручений не те, що лом, а я навіть не знаю, як це називається. Це так званий bull barrel. Ну, бланк ствола без будь-якого контуру, без будь-яких звужень, переходів. Довжелезний і товстелезний такий от стволяра. І гвинтівка важить настільки багато, що їй не потрібен, дульне гальмо, їй не потрібен глушник. Вона стріляє майже не відкочуючись. Їй взагалі нічого не потрібно, тільки просто стріляти. Потрібен вона виглядає стрілок. Так, як ну реально гармата. Просто потрібен стрілок хороший. І все. Я спостерігав за їх стрільбою, і Володимир Зденкович на останній цілі витратив свій перший, найдорожчий постріл на користь команди. Він зробив це цілком свідомо, тому що він стріляв першим. І на дистанції 1090 метрів дуже важливо визначити правильну поправку на вітер, для того, щоб потім впевнено влучати в ціль. І у стрільця у будь-якого є вибір.
Або стріляти, намагаючись одразу влучити в ціль, як це робив я. Я сподівався, що в мене все вийде, і першим влучив. Або зробити постріл у ґрунт під ціль, побачити сплеск від кулі, яка влучає під ціллю вибрану вами точку, і зрозуміти, наскільки відрізняється точка влучання від точки прицілювання, ну, тобто, скоригуватись, зробити поправку і далі стріляти без промаху. Він зробив саме казино. Так. Ну, тут це те, що називається геймплан. Так, ну, от так. В інших дисциплінах. Тобто кожен обирає той спосіб, яким він збирається на вправі отримати максимальну кількість балів. Ви можете пожертвувати цим першим, який найдорожчий. Ви отримаєте за перше влучання найбільшу кількість балів. Але ж ви можете не побачити, куди він взагалі там прилетів. І потім у вас уже другий постріл, у вас знову ж та сама проблема, на так. Що його витратити? Ну от у Антона така ситуація була так? Двічі, коли так. Починає стріляти і кулі летять не видно куди, і скоригуватись немає можливості. Ну, на деяких дистанціях просто неможливо зробити постріл у ґрунт взагалі, тобто там висить гонг, за злим повітрі. Кущі. Він в повітрі висить і все. І якщо ви не бачите нічого, ви просто ну, стріляєте там в білий світ кудись. От, одним словом, дуже цікаві гвинтівки в цікавих калібрах. Боротьба і дуже цікава. Красива боротьба була і дуже красива боротьба. Стрільба. Тобто всі ці гвинтівки, якщо так дивитися зі сторони, кожен постріл, там така кількість цього диму порохового, запах, ну тобто реальні гармати стріляють. Але ж. Тут але ми підходимо ж. До найбільшої інтриги цього турніру. І просто розрива шаблону, я не знаю, як щось це назвати, тому що... Хто ж, ну, якщо ви взагалі слухали, що ми тут розказуємо, то ви почули, що два кастом-ательє, ці потужні, з потужними гвинтівками, з цією величезною кількістю пороху, з цими величезними товстезними стволами, з цими кулями, з, я не знаю, там, скільки коштує кожен постріл, скільки коштує кожна гвинтівка, яка кількість підготовки і так далі, і так далі, і так далі. Але... Хто ж переможе? Хто цей супермен? Хто ж їх переміг, цих хлопців? Хто це був? Хто це був? Це був мисливський Зауер. Це був у 6,5 крім. Дмитрій Мідяков. Нова для нас людина, з якою ми круто. Були незнайомі до цього турніру. І цей стрілок з Хмельниччини, він так? Так, з Хмельниччини. Він стріляв із гвинтівки, яку ми, копію якої ми спробували зібрати для того, ну, щоб у деталях показати вона вам. Вона майже така сама, як в нього, окрім дульного гальма. Ми просто оділи там якесь, яке в нас було. Так, тому що він використовував самопальне дульне гальмо, пардон, саморобне. А у всьому іншому ця гвинтівка повністю відповідає ось тому комплекту, з якого він зараз стріляє. Люди скажуть, ну це ж просто мисливська гвинтівка, ну може там трішки... Ну, не зовсім мисливська, це Zauer S100 Fieldshoot, і у нього цікава ложа, бачите, із ламінату виконана, гарна така, красива, з підщічником. У нього товстий контур ствола, тобто гвинтівка все-таки матчева. Калібр 6,5 мм Creedmoor. Приціл досить доступний, Zeiss Conquest V4. Не дивлячись на те, що це приціл торгової марки Zeiss, але це одні з найдоступніших прицілів для високоточної стрільби. Максимальна кратність 24x і запасу поправок з похиленою планкою 20 МОА цьому стрільцю вистачило до 1,90 м. І там ви можете побачити його стрільбу. Ми зняли якраз його стрільбу на 1090 метрів. І, до речі, ви там побачите при влучанні, там такі червоні спалахи навколо цього гонгу. Так, до речі, ось ці спалахи – це датчики, індикатори попадання, які робить саме, ну, не тільки цей стрілок, але їх компанія, їх компанія. І вони, це повертаючись до теми, про яку ми вже говорили, українські виробники, вони розпочали, це ще тести цих пристроїв, але вони розпочали вже такий невеличкий випуск таких датчиків. І це дуже цікава тема, і вони, до речі, непогано працюють. Ну, дуже корисні прилади, тому що, як ви розумієте, знаходячись за більше, ніж за кілометр від сталевої цілі, інколи зрозуміти, було влучання в неї чи не було чисто візуально, ну, неможливо. Коли в них влучає там куля з якоїсь дори, так, то там реально видно, там він так хитається, цей гонг, там на ньому ось така блямба з'являється. Або від 338. І або від 338. Там все це чутно. Але ж, коли туди влучає куля там 6,5 Creedmoor, наприклад, то можна просто ну, не побачити влучання, просто не зрозуміти, було воно чи не було. А маючи такі прилади встановлені на гонгу, ви завжди розумієте, що влучання було, і на змаганнях це просто безцінна річ.
Тому що кожен раз, коли, наприклад, щось стається там з гонгом на змаганнях, це вимагає купи часу на там з'ясувати, було влучання, не було влучання. Передивитись відео. Послухати всіх очевидців. Там виникають усілякі там розмови. Треба їхати до гонгу, шукати там на ньому там відміну. Ну, коротше, це займає купу часу. Я можу більше того сказати. Саме поява таких індикаторів влучання, приміром, у Сполучених Штатах на змаганнях із ПРС, вона зробила можливою масовий перехід стрільців із калібру 6,5 мм Крідмор на калібр 6 мм. Фактично революцію зробила. Там, де куля ще легша і менша, і слід від влучання в залізну ціль значно менший. От саме завдяки індикаторам судді на рубежах зразу можуть визначити, було влучання чи ні. Без цього брати участь із маленькими калібрами у таких змаганнях не дуже вигідно, тому що навіть якщо ви влучили, ви можете або самі це не помітити, або суддя не помітити. І буде дуже прикро. Але так. Ж, повернемося до переможця, тому що ну реально тут є про що поговорити з багатьох так сторін. Чомусь на змаганнях завжди інколи бувають ось такі от моменти, коли можна багато чого розказувати про балістику, багато чого розказувати про обладнання, і ще багато чого говорити. Але ж є протокол, так? І в протоколі на першому місці заур ось цей. І як тут не крути, що тут не кажи, але це факт. І що можна сказати про таку стрільбу? Можна одне сказати, що людина зробила ну просто неймовірну річ. Тобто, поборотись з такими величезними там дорами і не просто їх там потіснити в десятці, а виграти, ну це я вважаю просто досягнення неймовірне. Насправді оце якраз і показує те, що найголовніше на будь-якому стрілецькому турнірі – це стрілок і його досвід. Так. Тому що коли зброя просто нормально працює, але стрілок знає свою справу і добре підготувався до турніру, це є запорукою успіху. Ще трошки вдачі і все виходить. Але про вдачу я теж хотів дещо сказати. Я тільки одна ремарочка. Така сама гвинтівка, дуже подібна до цієї, ще одна, брала участь у турнірі в руках іншого стрільця, і опинилася вона на 29-му місці. Тобто, отак. Один заур на першому, другий на 29-му. Тобто, не думайте, що це якийсь рецепт щастя, який зразу винесе вас на п'єдестал. Які можна зробити висновки? Немає якогось рецепту, що можна сказати, ось ця гвинтівка, ось цей калібр, ось цей приціл, ось цей тренер, ось стільки вам треба стріляти на тренуванні, і все, у вас буде там перше місце. Ні. Є ще така річ, як... Ну, по-перше, досвід, як правильно сказав Тарас, підготовка, але ж є ще вдача. І на такому турнірі, як цей, якщо ви просто ну, не були на турнірі, а дивитесь там турнірну таблицю, то дуже легко робити висновки. Ага, так, ну цей там, це фейл, там погано, о, цей молодець. Так, ну, або ця гвинтівка, або типу, ця гвинтівка, куди не годиться, або, оця годиться, воно. Оце все, ні. Тому що, якщо ви не були на турнірі, ви багатьох аспектів просто не розумієте. Ну, наприклад, є така річ, як погода. І ось вдача і погода, вони дуже часто йдуть разом. У цей день погода була досить цікава. Мерзенна була погода. Мерзенна. Вона була, чому вона була мерзенна? Тому що було досить вітряно і постійно йшов дощ. І вона змінювалась. Тобто, якщо ви там стріляєте там в 11-й годині, да, на 1090 метрів, то у вас могла бути просто ідеальний такий, знаєте, таймінг, вам пощастило, і рівний вітер, все добре видно, дощу немає, і ви собі відстрілялись нормально, ви все бачите, все круто. А в 11.05 вийшло сонце. А в 11.05 слідуюча сміна стрільців лягає стріляти, виходить сонце, прилітає якась туча, починається дощ, починає... Реально якийсь або, вітер. Або страшенний міраж. Страшенний міраж. Неможливо зрозуміти, куди взагалі робити поправку на вітер. Як, до речі, було на стрільбі Євгенія Щербакова і команди. В них була ситуація, навіть з їх калібрами, коли в них один постріл справа від мішені, інший постріл зліва від мішені. Навіть з їх балістикою. Тому це вдача, реально. І коли в вас... Просто 30 пострілів за увесь турнір, кожен постріл може коштувати реально призового місця або перемоги. Тому немає рецепту. Я хочу сказати, що є ще одна складова успіху, про яку обов'язково треба згадати. Справа в тому, що переможець Дмитро стріляв у команді, у парі зі своїм братом Олександром. І він, ми з ним говорили після цього,
він особливо наголошує, що його успіх – це частина того, що його брат працював також на його результат. Тому що його брат стріляв першим, і за його результатом можна було визначити поправку для другого стрільця. У них однакові калібри, однакова балістика, хоча гвинтівки різні. І тому Дмитро вже більш точно знав, які саме виноси робити, яку поправку брати для того, щоб влучати. І ця тактика спрацювала. Ну, тому що на цьому турнірі така тактика була дозволена. І, як бачите, результат є. Так, тобто його брат, його компаньйон по стрільбі, він пожертвував там, можна так сказати, своїм особистим результатом, але разом вони отримали те, що хотіли. Вони змогли перестріляти гвинтівки з набагато кращою балістикою, з набагато на папері кращими шансами на перемогу. Тобто, багатьох дуже досвідчених стрільців. Тобто, якщо б хтось нас там з Тарасом спитав там перед турнірами, попросив нас там поставити по долару на переможця, так, то ні в якому разі це не була б там ця гвинтівка і цей стрілець. Не тому, що вони там погані, а тому, що просто на папері все зрозуміло, повинні виграти ось ці. Але ні. Я доб'ю, що, так би мовити, ще один цвяшок у кришку. Балістика калібру 6,5 Крідмор. Переможець стріляв патронами, зробленими власноруч. Швидкість початкова 147-ї кулі для тих, хто стріляє. 147-ї. Складала 795 метрів на секунду. За стандартами цього калібру це такий, як кажуть, пішохід. Так. Тобто летить він не дуже швидко. Але він одразу сказав, що йому вдалося підібрати дуже кучну навіску, і на 200 метрів у нього кучність там в районі 1 сантиметра. Що результат чудовий за будь-якими стандартами. І багато говорить про якість ось цієї гвинтівки. В тому числі. А найголовніше, що стрілок впевнений, що технічної кучності його комплексу вистачає отак от для того, щоб влучати. Головне – правильно виставити вітер. І далі це, до речі, психологічно дуже важлива річ, яка може мені теж завадила, тому що кожен промах з мого ніщеброд комплексу, я думав кожен раз, що сталося, може в мене відвалився приціл, може в мене відвалились барабанчики, може ще щось. Тобто ось це може, воно вас абсолютно розхитує, і ви не можете думати про головне, про постріли, про вітер. На сумнення гризут, я сумненням етім не рад, як колись співав. Точно. Юрій Шевчук. Тепер є сенс дивитися нас з Росії цей заради цього висловлювання. Друзі, насправді, я колись робив огляд гвинтівок Заур, Філдшут, і ще в мене тут стоїть його сестричка. Цікава історія. Або братик. Переможець, він спочатку він хотів іншу гвинтівку. Він ось хотів таку. Ось таку гвинтівку. Заур С-100 Пантера називається. Вони майже брати, майже. Вона трошки коротший ствол має і тонший з канелюрами, але значно кращий баланс для того, щоб стріляти з рук. І, приміром, стріляти ПРС. Мені здається, що там баланс також грає роль. Ну, тобто, мені було дуже зручно стріляти з цієї гвинтівки, нестабільні положення, коли я робив наш огляд. Але у цієї гвинтівки ствол товщий, довший, і для отакої стрільби стабільної, лежачи з сошок, вона підходить краще. Тобто, і доля, це... бачите, як він хотів іншу гвинтівку, отримав цю, і тепер має такий трофей, який, я думаю, ще багато років він буде на нього так дивитись і думати, га. З приємністю згадую. Добрий був день. Завершуючи історію про клас Open, ми ще хочемо поговорити про результати у класі Tactical, тому що там теж цікаво. Так. В класі Tactical переміг наш давній знайомий Олександр Меландін із гвинтівкою, яка також усім... давно знайомо. Як на мене, клас Tactical в деяких речах він навіть може цікавіший за клас Open, тому що він набагато звужує. Ну там немає от ось цього, знаєте, перегонів між калібрами, балістикою. Да, там все чітко, 308 калібр. Тобто все. В 308 так, може там у когось. Ну, або 223. Ну, так. Да. Може в когось там куля трішки там важче, може там швидкість трішки там вище. Але це різниця, ну, дуже там маленька, там в балістиці може це там 5%, так, там максимум. Угу. Тобто це така реальна боротьба стрільців вже і їхнього розуміння вітру в першу чергу і, ну, підготовки стрільців, їхньої досвіду. Підготовки, досвіду і так, так. І виграв клас Tactical наш давній колега, знайомий друг Олександр Меланін. І з 700-м Ремінгтоном. 700-й Ремінгтон.
Ну, правда, кастомним ремінтоном. Ну, з кастомним стволом. В нього мінялися стволи у цій гвинтівці. Так. І він дуже давно стріляє. Він так давно гвинтівки. Стріляє, що коли він почав стріляти, я просто, може, під стіл там ще ходив. Там був цікавий кадр, просто, може, знайдемо фотографію, коли всі стрільці нервово спостерігають за стрільбою інших учасників, там обговорюють так, літер, там обговорюють стоять, курять, погоду, там, да. Визначають якісь поправки. Олександр просто лежить і спить. А він просто спить. Очікуючи своєї черги. Просто спить і вже знає, що він поїде килимку. Ввечері з трофейчиком собі і все. Ну, це багато говорить про психологічну підготовку і про те, що таке досвід. Досвід дає вам змогу просто не паритись. Друге і третє місця у класі Tactical зайняли гвинтівки Savage 10 FSP та Remington 700. Ну, власне, як і очікувалось. Як я думаю, що це зайняли перш за все, безумовно, стрільці, але тут жодних несподіванок у цьому плані немає. Так. І у нас позаду ось є дуже схожа на гвинтівку переможця класі Tactical. Саме в такій ложі класична комбінація 700 Remington і шасі Accuracy International. Ну, це вже класика. Тобто, якщо б мені там знаєте, підійшли до мене і сказали, тобі треба обрати один варіант на все твоє стрілецьке життя. Ну от, одне шасі. Назавжди. От що б це було? Автоматик? Ну, ясна річ. Ні. Я б обрав ось Accuracy International. Ну, в мене давня до них любов, ти ж знаєш. Я навіть книги переклад робив. Величезний, який ніхто навіть не читав той переклад, але ж я його робив. Ну, тому слухай, я б обрав саме це. Я все-таки не витримую, ти знаєш, що? Ну, друзі, це класика. Тобто вона довела, що це... Ні, ну класика, я розумію класика, але так. В мене точно таке саме шасі на моєму старжуванні. У мене до нього є чимало питань. Угу. По-перше, щока. Щока регулюється чим? Ну, можна тут докупити такі крутилки. Такі. Більше того, тут проставочками регулюється висота щоки. Це жахливо. Довжина прикладу регулюється проставочками. Тобто вам треба один раз її виставити і все, і закріпити. Угу. Приклад складається так, але приклад складається на лівий бік, затвор складається на правий бік. Ну, таке. Але найголовніша моя особиста претензія до цього шасі – це руків'я. Тому що є стрільці, яким воно лягає одразу в руку, воно їм подобається, в них немає жодних претензій. А є стрільці, яким не дуже лягає. Я якраз із таких. Тобто в нього багато претензій до цього шасі, він може багато чого сказати і таке інше. Але сам же стріляє з нього і вже займав призові місця на багатьох турнірах. І на цьому турнірі мав реальну можливість зайняти призове місце. Ну так. А переможець от класу Tactical, він має от таке проблемне шасі Accuracy International, що теж йому чомусь дозволяє вигравати. Це суб'єктивні речі. Це суб'єктивні речі, просто такі побажання. Мені здається, що так, можна багато говорити про там якісь такі маленькі якісь дрібнички, але є речі, перевірені часом і перевірені досвідом. І ну, воно працює, інколи, це правда. Це інколи найголовніше. Тому, друзі, обирайте, звісно, самі. Дивіться, що обирають інші, але завжди пам'ятайте, що ваша підготовка і ваш настрій може головне у всій цій справі. Реально. І ще трошки досвіду. І ще трішки вдачі. Такий майже був майже фініш, да, програми, але давайте таки продовжимо. Ну, так ось ми якось дійшли. Це просто ми так підсумували турнірні наші такі роздуми, скажімо так. Так, це був перший турнір, але слава Богу, не останній у цьому році, тому що поки ми брали в ньому участь, було оголошено вже два нових турніри, або навіть три. Але ми точно знаємо про два. Влітку, у червні та в липні будуть відбуватися турніри по стрільбі на великі та надвеликі відстані в Long Range Steel Challenge. І буде відбуватися турнір PRS. Причому цього разу організатори знову планують влаштувати його в Карпатах. А в Карпатах у таких турнірів є дуже цікава особливість. І вони там формат хочуть трішки змінити. Так, і там буде така особливість, що зі зброєю і усім необхідним потрібно буде трошки ходити по горах, а не просто сидіти на одному місці. І це дуже сильно може поміняти взагалі увесь підхід до такого турніру. Тому що, наприклад, в Штатах проходить дуже відомий Мамот.
Мамот. Челендж. І там, якщо подивитись на зброю, на все, що з собою беруть стрільці, воно так відрізняється від того, що традиційно ми бачимо. Тому що там вага дуже важлива. Тому що там треба 3 дні пройти 60 кілометрів, причому робити це на час. Тобто доведеться в дуже швидкому темпі долати пересічену місцевість із величезними рюкзаками, в яких доводиться нести все необхідне на оці кілька днів, включаючи намет, спальник, їжу, по-моєму, тільки і запас води, да? Чи води здається, там давали? Що воду теж треба перти на собі. Коротше, все з собою. Кожен грам там вже починає мати важливий дуже сенс. Тому що ви можете опинитися через 3-4 години в такому розумінні, що моя класна, дуже важка гвинтівка. Щось мені вже не подобається. Як хтось казав, що ви їх повикидаєте на півдорозі. Так, ви будете просто йти і кожну годину викидати щось з свого рюкзака, і потім залишиться тільки вода, гвинтівка і один патрон для себе. В кращому разі. Так, у кращому разі. Насправді це жарти, але буде дуже цікавий турнір, який, безумовно, змусить багатьох трошки переосмислити свої підходи до підготовки високоточних комплексів. Тому що ми якось трошки розслабились в цьому плані, ми звикли, що ми приїжджаємо автомобілями, несемо від автомобілів, може, метрів 100-200 гвинтівки. Деякі чи возять з собою кейсах. Спеціальні такі тачанки на колесах, на візочки, які вони так тащать за собою, і все, вони там пройшли 50 метрів, і вже приніс все, втомився там і сидить, п'є водичку. Усе є, тут все під рукою, в машині є інструмент будь-який, або якісь там запасні частини, шомпол, там ще щось. Так. А от на таких от виходах, коли... Спиш ти вдома, до речі. В тому числі. Так. Коли вам треба все-таки подолати якусь відстань і у гірській місцевості, то буде все зовсім по-іншому. То і треба вже, до речі, всі дійдуть. По м'язах Антона видно, що він уже почав готуватись до цієї історії. О, який комплімент. Але я тобі скажу, що м'язи там нічого не значать. Там найголовніше – це саме підготовка гірна-горна. Витривалість, по суті. Витривалість, по суті, і не тільки витривалість. Тобто, якщо ви будете тренуватися і ходити там просто по рівнінні якоїсь місцевості, це вам не дуже допоможе, тому що ходити по горах – це зовсім інша справа. І я впевнений, що якщо все буде добре і цей турнір станеться, як все планується, то ми побачимо, що не всі дійшли. І я, наприклад, реально по горах там ніколи не ходив так, щоб довго. І я не впевнений, що я там зможу, може я дійду, але зможу я стріляти, я не знаю. Тому це цікавий експеримент, і хотілося б побачити, що там буде, тому сподіваємося, що все відбудеться. Очікуємо на початок реєстрації. Так, саме так. Власне, мабуть. Все, до побачення, ми пішли. Ні? Чекаю, що улюблена рубрика у нас лишилась. А, точно, рукосрачу. Як я міг забути? Так. Є допис від нашого читача. Так, хороший такий допис. Допис. До речі, був коментар про нашу рубрику. Ж не в образу буде сказано, але ваш патч викликає асоціації з математичним терміном квадратний двочлен. Нормальна асоціація. В принципі, яка рубрика, такий патч. Такий двочлен. Да. Так. Кривий. Почав крутити патрони до 308-го. Через необізнаність в руки попали матриці 308 Марлін замість Вінчестера. Буває таке. І штук 50 гільз прогнав через фулсайз. Плющило їх сильно, гільзи прийшлося викинути. Буває таке. І я вас запевняю, друзі, що якщо ви займетесь перші рази цією дуже цікавою історією, хоча в наших умовах і не дуже такою публічною, так. У вас очікує величезна кількість ось таких откровень, відкриттів і нюансів. Знаєш, я називав свої ці перші набої, які в мене виходили з-під мого пресу, це були франкенштейни, тому що я тільки там не робив. Вони були там, такими плечами квадратними, там могло бути що завгодно. А оцей другий пункт, який у нас записаний в рубрику, це, мабуть, ти щось більше знаєш? Так, один з стрільців, мій друг, він написав мені потім, вже після турніру, він, до речі, непогано відстрілявся, і написав після турніру, я почав чистити гвинтівку і зрозумів, що мій ДГК на стволі, він відкрутився в процесі самого турніру і повернувся під 90 градусів, дивився взагалі не туди, куди потрібно.
Але він цього не помітив. Я думаю, що це просто по дорозі додому. Може, якби, по дорозі якби відкрутився додому. Під час турніру, гарантовано може, нікуди б не влучив. Може, по дорозі додому, але ніхто речі, не знає. Коротко. В Антона, до речі, не відкрутився. В ти мене, там, до речі. Переживав про це. Думав, так, що переживав. Я тобі там щось відкручу. Нічого не відкрутилось. Ну, я фейлонув і так. Тому нормально. Ось на цих фейлах турнірних ми, мабуть, нашу сьогоднішню серію будемо завершувати. Що, години там немає години? Скільки я часу? Я сподіваюся. Ну, знову 50. Що це у нас переслідує? Ну, що? У нас, 50. У нас є завдання на наступні випуски. Наступного разу буде менше про турніри, менше про високоточку. У всякому разі ми прикладемо до цього зусилля. Будемо сподіватися. Ні, знову буде високоточка. Трошечки. Ні, не буде ніякої там гладкоствольної зброї, ні, ніколи. Ну, трошечки. Та ні. Тому навіщо? Ну що, ну ти ж не знаєш про неї нічого, я не знаю про неї нічого. Що ми будемо говорити? Ти трошки перебільшуєш, як завжди, але тим не менш. Ми спробуємо. До речі, напишіть, будь ласка, ось реально, у вас високоточку, вам цікаво ще говорити про неї, чи забути, і ми там за тиждень почитаємо трішки про гладкі стволи, там про все це і ну, я боюсь, що ті, кому не цікава високоточка, вже давно дивляться значно цікавіші програми. А напишіть, що ви дивитесь. Конкурентів треба знати в обличчя, може ми там щось. Все, хорош, тому що я зрозумів, що це що? Не зупиниться ніколи. Друзі, це були зграві посиденьки. Я ще хочу поговорити. Що таке? Зараз камеру вимкни, ми поговориш. Та ні, не цікаво. З вами був пан Балакун Антон. Говорун. Птиця Говорун. Отличається умом і сообразительністю. Знов на російську мову перейшов. Це цитата. Ну і що? Ну а як ти скажеш це українською? Це взагалі зашквар. Цитата, не цитата. Також, раз мене ніхто не представляє, то скажу, що для вас вів цю програму і Тарас. Так, і Тарас. І це і була наша програма. Знімальна група. Яку ми, до речі, коли-небудь все-таки, я сподіваюся, покажемо вам. Покажемо, звісно, покажемо. О, навіть зараз, може, покажемо, бачите? Сидить там голий. До зустрічі у наступній серії «Збройових посиденьок». Побачимось. Все, я вийшов з амплуа. А поговоріть. Давай поговоримо. А поговоріть. У мене навіть чаще є. От це ти, звісно, блін, підставив. Чому? В шасі. А що таке? Ну, добре, звільнено. Так, при чому тут звільнено? Піду в ствол. Просто що... Вот это поворот! Вот это поворот! Знаєш, є речі не практичні, а сентиментальні. Це називається «вещь в себе». Так, це правда. Ну, це правда. Ти нічого не зробиш. Ну, це правда. Ти навіть, правий. От куди сюди аркарею поставити? Слухай, скажи. Я усю критику, я розумію. Але є такі речі, як, знаєш, сентиментальність. Угу. Ну, тобто, якщо ти там в якомусь там віці, знаєш, такому пуберантному, правильно я сказав? Пубертатному. Пубертатному. Ти там обрав для себе брюнеток, угу. То скільки б там блондинок у тебе потім не було, ти все ще любиш брюнеток. Угу. Розумієш? Угу. Тому так. От Accuracy International, ну що тут можна сказати? Я все-таки думаю, що сюди можна поставити аркарею. От бачиш, ти вже починаєш перекрашувати цю блондинку. Більше того, я навіть знаю, як ми це зробимо. Ось бачиш. Так. Ну, може, дійсно не все так погано. Не все так погано. І ось цю проблему, що ти казав про підшичник, це теж вирішується. Взагалі-то. Ну, да. Тут багато, ти правий. Це річ в собі. Ми знімаємо, ми пошли. Пошли, ну, щоб пошли. Ну, підіть. Ну і підіть. Ступайте. Собі. Ступайте. Да. Ступайте. See you later, alligator.